Її стиль впізнаваний і неординарний. Ті, хто одного разу побачив її фільми, запам'ятовує їх на все життя. Її можна любити або ні, однак без сумніву кіноработи режисерки Кіри Муратової нікого не залишать байдужими. Свою першу самостійну стрічку під назвою «Короткі зустрічі» вона зняла на Одеській кіностудії у 1967 році. Тож саме в Одесі Кіра Муратова дебютувала як кінорежисерка, ставши сміливим голосом забороненого кіно. Що би я порадив із стрічок, це два в одному. Це фільм 18+, фільм, в якому є досить відверті сцени, фільм непростий, фільм, який, ну, дивитися нелегко, але Кіра Георгіївна ніколи не йшла простим шляхом. Це фільм, який вимагає роботи глядача. Глядач має бути готовий дивитися цей фільм. Безумовно, цікавим фільмом є «Довгі проводи», який також був заборонений і довго пролежав на поличці, але, на щастя, він зараз є, його можна подивитися. До 90-річчя з дня народження Кіри Муратової у Києві буде погашена марка на честь режисерки. А в Одесі на фасаді кіностудії відкриють меморіальну дошку, присвячену Муратовій, а також покажуть ретроспективу фільмів. Ми постали перед викликом, чи переозвучувати фільми. Але кіномова, винайдена на Муратової, вона так вплетена в сюжет, що створити зараз повноцінний звукову доріжку українську є неможливим. Ми просто зіпсуємо стрічку. Тому було прийнято непросте рішення за узгодженням із Державним агентством України з питань кіно. Ми зробили українські субтитри до цих фільмів. Вечір пам'яті Кіри Муратової відбудеться 8 листопада. У цей день на глядачів чекає особлива подія. Показ документального фільму, який створила Одеська кіностудія. Режисером цієї стрічки виступив Дмитро Томашпольський, відомий український режисер. Фільм має назву «Кіра Муратова. Не хочу, щоб про мене розповідали інші». Документальна стрічка є унікальною. В цій стрічці Кіра Георгіївна Муратова розповідає сама про себе. Ретроспектива фільмів Кіри Муратової, що стали золотою класикою кінематографу, розпочнеться 26 вересня. У цей день глядачам покажуть стрічку «Наш чесний хліб». Упродовж жовтня на Одеській кіностудії щотижня триватимуть спецпокази фільмів режисерки. А завершиться ретроспектива 7 листопада кінокартиною «Два в одному». Початок кіносеансів о 14:00, вхід вільний.